Хто не народиться згори, царство Божого не побачить. Хто не народиться згори. А як народитися? Віра від слухання. Не від того, що ви немовля там берете і покропите. І піддаючи його, що? Просто прокляттю. Що там ще Ісус Христос говорить? Що би ви хотіли почути? Хрещення в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Як Ісус Христос хрестився на річці Йордан? Щоб здійснилася всяка правда. Як на нього зійшов Дух Святий? А що нам обіцяно? Що ви отримуєте дар, силу Духа Святого. Будете хрещені Духом Святим і вогнем. Мене слухали, і вас будуть слухати. Іменем моїм будете виганяти бісів, будете зціляти. Ми все це говоримо на християнських зустрічах. Та почуйте нарешті правду. Включіть ці християнські зустрічі. Та послухайте, що ми тут говоримо, розпинаючись тут кожного разу перед вами, говорячи ту істину, яка не подобається вашим попам, не подобається вашим пастирям, тому що вони вже в обнімку живуть, вони вже цілуються разом на сніданках християнських, кажучи, що вони об'єднуються, і ненавидячи один одного. Лукаве поріддя. Немає Христа там посеред них. Не може Бог бути там, де є лукаве серце. Де є брехня, де є ненависть. Вони хочуть замилити нам очі, у вас це не вийде. Бо одне тіло і голова одна. А тіло без голови нічого не значить. Та й голова без тіла. А голова церкви хто? Христос. Повірте в те, що написано. Бо Ісус Христос і прийшов від Отця Небесного, щоб передати нам Слово. Тож відкрийте Євангелію. І нехай вас стошнить від того, де ви були. Но коли ви вирвете це, не повертайтеся туди. А я вірю, що багато з вас проригаються. І ви не повернетесь до тої блювотини, а станете чисті, вільні, як Господь наш Ісус Христос нам повелів. І будете ви праведниками, і будете ви святими, і будете ви дітьми Божими, прославляючи Його. А Він, коли ви виконуєте Його волю, прославить і вас. І хай це буде благословіння на вас на сьогоднішній день. Це в ім'я Ісуса Христа. Амінь.